Ясна зоря зійшла, світом землю покрила. Пречиста діва, свята невіста, у вертепі бідному синочка зродила. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, ти зіронька моя, твою долю. Слава Вишній Богові на землі мир, в людях благовоління. Євангелист Лука саме такими словами звіщає нам радість про народження Христа. Знаємо, що всемилостивий Господь сотворив галактики, сотворив планети. На небі мільйони, а то й мільярди зірок, які мають свій орієнтир і свій шлях. Але особливою є одна – Вифлеємська зоря, яка вказує нам на прихід Божого Сина. Так Бог полюбив нас, що сам стає людиною, бере гріхи людського роду на себе і з великого милосердя приходить до нас. Тому кожна українська сім'я, родина по-особливому вшановує цей великий праздник. І коли батько, господар сідає до вечірнього столу, до святої вечері і ставить на собі знак Святого Христа, промовляючи молитву «Отче наш», з великою радістю очікує разом із сім'єю прихід Господа. Ми сьогодні знаходимося у храмі Різдва Ісуса Христа в місті Івано-Франківську, щоб разом відсвяткувати і прославити Божого Сина. Oh,
відомо, що ікона, за висловами Григорія Великого, це є Біблія для неграмотних. Все, що ми можемо прочитати в книзі, ікона відкриває нам наочно. В храмі Різдва Христового домінуючою іконою, звичайно, що буде народження Божого Сина. Робота майстра Михайла Халака, яка в візантійському і етнофольклорному українському варіанті представляє нам народження Божого Сина. Властиво говорячи, в центрі цієї композиції іконографічної є сам Ісус Христос. Тому ікона, направду, є христоцентрична. Пречиста Діва Марія милостиво і лагідно тримає на руках Божого Сина. Таку іконографічну схему ми можемо побачити у Візантії. Вона називається Елеуса, чи милування, іншими словами, замилування, коли Богородиця і Ісус Христос демонструють молільнику глядачу велику божественну любов. Те, що позаді ми бачимо в молитовній позі, зігнутою шиєю і з похиленою головою обручника Йосифа, який всім своїм видом демонструє мужність, покору і велику любов. Зрештою, позаду, на задньому фоні, ми бачимо ясла. І там домінуючим є чорний колір. Як відомо, за висловами Діонізія Ареопагіта чи псевдодіонізія, чорний колір – це відсутність світла. Тому Ісус Христос приходить у цей світ на фоні чорного тла. Христос як світло приходить просвітити увесь світ. Ми бачимо також і тварин. Серед тварин можна побачити осла, вола чи інших тварин, якими складно є управляти. Це символ і жест того, що Христос прийшов у цей світ для того, щоб привести до єдиної думки, єдиного серця усіх. Різні культури, різні народи, різні погляди. Зрештою, ми можемо побачити також і трьох царів, які приходять зі Сходу. Можна побачити і пастухів, які йдуть вітати Ісуса Христа. Проте, саме вони зображені є в українському одязі. Це є певний народний, так званий неканонічний елемент в українській іконі, який представляє нам, який являє для нас саме український варіант візантійського стилю. І вверху ми бачимо ангела, який вітає новонароджене дитя, і зірка, яка сповіщає нам про велику радість. Ціла ця композиція демонструє нам, що часу в іконі немає. Тут діє постійний час, час божественний, час кайрос, який не має ні початку, ні кінця. Саме тому ікона буде для нас завжди духовним портретом, який буде оповідати нам про світ божественний. Нехай цей світ зігріває кожну душу, кожне серце, кожну людину. Христос, який приходить у цей світ, дає нам зрозуміти, що ми є діти Божі, які є визволені Його світлом. Світлом Його народження, а пізніше світлом Його святого воскресіння. Вістку цю першу
посла щиро привітали, повні Месію свого пізнали. Боже, любеньке та Боже, що воно лиш може цілий світ спасти, то славів, славів, славів Його, славів Його. Іконографія церкви особлива, оскільки кожне обличчя святого, воно чимось подібне на самого Ісуса Христа. Коли святі отці говорили, що інші отці, мученики, преподобні, вони всі подібні на Ісуса, тому що вони взяли участь у житті Ісуса Христа. Початок нашого спасіння ми знаходимо у сюжеті Благовіщення, коли ангел приходить до Пречистої Діви Марії і говорить їй святу новину, що вона зачне від Духа Святого і породить сина, якому ім'я буде Еммануїл, що в перекладі означає «З нами Бог». І саме ця подія, вона стала основою для народження Божого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, який приходить у яслах на сіні, який приходить у звичайному вертепі, не в царських хоромах, не в палатах, але бідний і убогий від народження. Проте багатий духовно, оскільки цар небесний. Вся іконографія, вона вкладається у 12 великих праздників. Великі 12-ті праздники особливо пошановуються в українському народі. І зрештою, кожне це свято, воно ще раз і ще раз старається нам пригадати про те, що Бог любить людину. Тому, коли ми дивимося на святу іконографію, пам'ятаємо, що інтер'єр і екстер'єр зображаються одночасно. Всі святі зображені на манер самого Ісуса Христа. Статика, площинність, аскетичність – це є основа канонічної візантійської ікони. Тієї ікони, яку ми прийняли у 988 році разом із хрещенням Руси України. Володимир Великий, пізніше Ярослав Мудрий, дбав про рівень високої культури. Саме тому ми, які є нащадками прадавніх русин-українців, маємо чим пишатися. Пишатися тим, що ми прийняли віру церкви Вселенської і Неподіленої. Що ми прийняли іконографію, яка вже випрацьована на 5-6 Трульському соборі 692 року, пізніше на 7 Вселенському соборі 787 року. І утверджена догматом іконопочитання, основою якого є ідея, що ми поклоняємося не фарбі, не дереву чи будь-якому іншому матеріалу, але честь, увага і уклін завжди буде віддаватися триєдиному Богові, тому Богові, який прийшов у цей світ порятувати нас. Ой, високо! Мама!
1914 році, коли в розгарі була вже війна, британські і німецькі війська зустрілися на нейтральному полі для того, щоб обмінятися компліментами, і на одну ніч, на тиху і святу різдвяну ніч, відбулося велике перемир'я, коли один одного обдаровували подарунками і тішилися, тому що прийшов у цей світ Божий Син. У часі пандемії, у часі війни, у часі випробування ми мусимо завжди шукати перемир'я. Саме Господь Бог, який приходить у цей світ, дарує нам мир і радість із висоти. Ми щиро вітаємо всіх, які святкують Різдво, від сходу до заходу. Нехай мир Христовий буде з усіма вами. Христос рождається! Славімо Його! Нічка та радісна зоря висвітила, Бабо Бібі.